У студії Василь Скрипка, вітаю вас. Факт із знаками непрямого підкупу виборців кандидатом у народні депутати Дмитром Сіраджуком зафіксували представники громадянської мережі «Опора». Інформацію про це на їхньому сайті опублікували вчора. Більше у сюжеті Наталії Олексієнко. За словами координатора «Опори» в області Богдана Мурикота, 12 липня в селі Космач Косівського району відкрили новий спортивний майданчик. Захід відбувався на фоні агітаційного банера кандидата. Нам надзвичайно багато поміг депутат обласної ради Петро Денчич Сіраджук, який нам поміг позиція для цього стадіону чудово, і це коштує рівно половину вартості всіх цих робіт, це 770 000. Це оберігай і стадіон цей. Під час відкриття цього майданчика посадовою особою Космацької ОТГ наголошувалось про роль кандидата, спочатку вони говорили як депутата обласної ради, а потім як кандидата у депутати у 79-му окрузі Дмитра Сіраджука, його роль у встановленні цього майданчика. Називалась сума, скільки він посприяв виділенням на покриття цього майданчика. Закон України про вибори народних депутатів говорить про те, що будь-яка згадка про кандидата є агітацією, і водночасно він забороняє Закон України, стаття 74, надання товарів послуг на безоплатній чи пільговій основі, яке супроводжується агітацією. «Опора» звернулась в поліцію щодо цього факту. Речниця Нацполіції в області Христина Максимчак прокоментувала ситуацію так. Дане повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку заявів повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. І на даний момент проводиться перевірка. Кандидат народні депутати по 89-му округу, діючий депутат Івано-Франківської обласної ради Дмитро Сіраджук у телефонній розмові пояснив, що не вбачає порушень у ситуації, яку зафіксувала «Опора». Однак не дозволив нам дати в ефір запис розмови, а запропонував процитувати його. Цитую. «Де був підкуп? Банер не я ставив, ставила громада. Це перше. Друге – це те, що є кошти платників податків. А завдання депутатів – спрямовувати кошти з бюджетом, які громада заплатила в казну, на різні об'єкти. Так, я взяв участь в тому, що відстояв і кошти спрямувались на покриття цього майданчику. Я коли виступав, я подякував громаді. Завдяки спільним діям громади, активу, а також участь моя, щоб відбулось відкриття цього майданчика, в чому я не бачу ніякого протизаконного діяння. Цей майданчик зробили набагато раніше, зараз постелили покриття. Просто так співпало, що його відкривали в той момент, коли я був 12 липня в церкві, де мене запросили. Я був на службі Божій». Кінець цитати. Наталія Олексієнко, Андрій Паньків, ЮА «Карпати». Документацію окружної виборчої комісії у місті Тисмениці представники районної ради вчора ввечері перенесли в інше приміщення. Про це сьогодні повідомила голова комісії Ольга Харів. За її словами, уся документація перебувала у кабінеті Тисменицької районної ради. 12 липня працівники районної ради попросили звільнити це приміщення. Проте у комісії пояснили, що зараз не мають можливості і умов для цього. Сторони, каже Ольга Харів, домовились про додаткові столи у іншому кабінеті і тоді повинні були перенести документацію. Меблі повинні були привезти сьогодні вранці. Стала таку ситуацію, що у нас в кабінет відкритий, не посторонні люди виносять наші документи і двоє членів комісії. Я задала запитання, куди вони це переносять і чому без голови ОВК, без присутності інших членів комісії. Мені сказали, що їм подзвонили з адміністрації і сказали прийти. Коли я почала вимагати, щоб сказали, хто саме, тому що це може бути люба особа, мені сказали, що ми не зобов'язані вам це відповідати. На даний момент, коли нас і так вдобавилось роботи багато, ми зараз маємо сортувати це все. Чому заключалося в нас саме після прийняття столів? Тому що є документи, за які відповідає діловод. Відповідно, діловод собі взяв документи, поставив на свій стіл. І не тратимо час потім на сортування. Документи, за які відповідає заступник, поставив на свій стіл. Документи, які відповідає секретар, поставив на свій стіл. Ви зараз можете бачити, в якому стані воно стоїть, і оце ми зараз маємо розбиратися, і ми на це тратимо час. Наші журналісти зв'язалися із головою Тисменицької районної ради Тетяною Градюк. Від коментаря з телефоном сьогодні вона відмовилась і пообіцяла прокоментувати цю ситуацію завтра. Дорогу регіонального значення Р-24 перекривають сьогодні жителі Верховинського району у селі Ільці. Люди вимагають продовження ремонту на відрізку дороги Ворохта-Верховина. Почали перекривати дорогу о 9-й годині ранку. Кожної години люди пропускають 5 автомобілів. Пропускають також спецтранспорт, машини із дітьми та хворими. Про це нам розповіла учасниця перекриття Олександра Зеленюк.
дорога є дуже погана. Не тільки для машини, для велосипеда, для пішохода, там вже нереально пройти. І наша акція спрямована на те, щоб звернути увагу не тільки районної влади, обласної влади, а влади на всіх рівнях. Тому що до нас їздять дуже багато туристів, не тільки з України, а з усього світу. У нас є небезпечні мости, у нас є дуже небезпечні ділянки дороги. І ми хочемо звернути увагу на те, щоб не повторилася історія з білоруськими туристами, щоб все-таки наша ситуація покращилася. Голова Верховинської районної державної адміністрації Олег Лютий нашим кореспондентам повідомив, що про перекриття дороги знає та спілкується із жителями сіл, котрі вийшли на акцію. За його словами, перекриття цієї дороги має політичний характер. Заступник начальника з експлуатаційного утримання автомобільних доріг Служби автодоріг в області Михайло Новосільський нам розповів, що один із учасників тендеру, який мав ремонтувати дорогу, не був зареєстрований у реєстрі фізичних осіб. Тому тендер визнали недійсним. А я нагадаю, дорогу регіонального значення у селі Ільці перекривають вже не вперше. 10 червня цього року жителі сіл Ільці, Дземброня, Зелене, Шибане та Бистрець уже блокували проїзд на цьому автошляху. Вимагали будівництво мосту між селами Ільці та Красник, а також ремонту дороги Ільці-Буркут, де обвалилась частина дороги. Автошлях у цей же день розблокували, адже голова Верховинської райдержадміністрації Олег Лютий повідомив, що ремонт двох мостів розпочнуть 13 червня. Тоді таки розпочали ремонт. Це підтвердив учасник та ініціатор перекриття Андрій Боєчко. А знову виходити на перекриття дороги, за його словами, місцеві жителі не планували. Двох жителів Прикарпаття, котрі незаконно зберігали і продавали наркотики у великих кількостях, затримали працівники управління протидії наркозлочинності, оперативники та спецпідрозділ КОРД. Цю інформацію телефоном нам повідомила речниця обласного управління поліції Христина Максимчак. 30-річного калушанина затримано при збуті амфетаміну на суму 90 тисяч гривень. А 22-річного мешканця Тисмениці затримано по обшуку за місцем проживання. Двоє мешканців Прикарпаття займалися незаконним зберіганням з метою збуту наркотичних речовин. У них вилучено амфетамін у особливо великій кількості, екстазі, субітек, марихуана та предмет схожий на револьвер. Чоловіків затримано у порядку статті 208 КПК України. Наразі вирішується питання про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Десять польських та 10 прикарпатських боксерів зустрінуться у суботу на міжнародних поєдинках у Івано-Франківську. Про це сьогодні розповіли організатори та тренери команд на прес-конференції. Докладніше Ірина Андріїв. Серед польських боксерів – чемпіони різних європейських та світових змагань. Про це розповів Марек Хробак, тренер польської збірної. Тут є бронзові медалісти чемпіонату Європи. Також маємо трьох бронзових медалістів чемпіонату Європейського Союзу, двох студентів бронзових медалістів світових змагань. У вересні польська команда візьме участь в чемпіонаті світу. Щодо наших боксерів, то в команді представлені гравці із цієї області. Команда у нас практично збірна Івано-Франківської області і хлопчики – це хлопці збірної області 2001-2002 року. На останніх двох чемпіонатах України ми замикали трійку кращих. Трійку кращих – це хлопці були і чемпіони України, і фіналісти України. Польська команда є дев'ятою, яка приїжджає у місто на міжнародну зустріч із боксу. В суботу о 18:00 в манежі коледжу фізичного виховання відбудеться матчова зустріч, на якій проходитиме 10 запасних поєдинків. Це хлопці різної вагової категорії, починаючи від найлегших, від 52 кг, завершуючи суперважковаговиками, це плюс 91 кг. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Це поки усі новини. У студії був Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 18:30. А далі в ефірі програма «Виборчий округ. Співбесіда». У студії ЮА «Карпати» кандидати в народні депутати по 88-му округу відповідатимуть на запитання ведучої, експертів та жителів округу. Залишайтеся з нами.